Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Добрий вечір. Тиждень у Вашингтоні розпочався із досить незвичної події. На зустріч до Білого Дому Дональд Трамп запросив послів 15 країн Ради безпеки ООН. Був серед них, зокрема, і представник України Володимир Єльченко. Дональд Трамп, відомий своєю критикою ООН, висловив своє розчарування роботою Радбезу і сказав про це в особистому спілкуванні із послами. Він закликав ООН почати вирішувати питання Сирії та Північної Кореї. Я закликаю Раду безпеки вжити спільних заходів, аби подолати всі ці загрози. Цього місяця Радбез знову провалили спробу відповісти на використання у Сирії хімічної зброї. Велике розчарування. Я був дуже розчарований. Президент Трамп раніше обіцяв зменшити внесок Сполучених Штатів в бюджет ООН. Та якщо Рада безпеки почне діяти, гроші не будуть проблемою, пообіцяв президент. В інтерв'ю каналу ABC посол США ООН Нікі Гейлі раніше зауважила, що президент усвідомлює силу міжнародної дипломатії. Вона пояснила, чому з часу обрання позиція президента щодо Росії стала жорсткішою, а щодо Китаю – м'якшою. Це люди, які ухвалюють багато важливих рішень, і ми хочемо бути певними, що вони на нашому боці. Позиція змінюється з часом. Ми спостерігаємо агресію від деяких поганих гравців. Ми бачимо потребу в сильних відносинах з нашими союзниками. І ми бачимо необхідність в тому, що ми повинні продемонструвати силу, коли є така потреба. Що ми зараз бачимо, це те, що президент не боїться ухвалювати рішень, не боїться діяти, і він буде змінюватись залежно від обставин. Це ті якості, які ми хочемо бачити в лідера. Якщо ж Сполучені Штати все ж вирішать зменшити свій внесок в ООН, це може відчутно підірвати роботу благодійних організацій по всьому світу. Наслідки будуть катастрофічними, заявив у Лондоні Білл Гейтс, засновник Microsoft та один із найбільших філантропів у світі. Юрій Мамон про це детальніше. Білл Гейтс – один з найбільш щедрих добродійників світу. Щороку він жертвує 5 мільярдів доларів на проекти розвитку по всьому світу. Мене турбує, що деякі світові лідери неправильно інтерпретують останні події у світі. Проблеми ці складні і потребують часу, але їх можна вирішити, якщо ми інвестуємо в довгострокові перспективні рішення. Сполучені Штати на сьогодні залишаються найбільшим донором у світі, виділяючи на програму допомоги 43 мільярди доларів на рік. Вашингтон фінансує довгострокові соціальні програми та надання невідкладної допомоги у зонах лиха, такої як, наприклад, Перу щойно отримала гуманітарних вантажів на 2 мільйони доларів у післяповені на початку цього року. Президент Дональд Трамп пропонує суттєво скоротити бюджет іноземної допомоги, щоб у такий спосіб скоротити державний борг. Білл Гейтс не погоджується. Каже, політики не усвідомлюють величезний прогрес, який був досягнутий за цими програмами. Якщо б можна було обрати усього одну цифру, аби підкреслити ефективність програм допомоги з 1990 року, я вибрав би число 122 мільйони. Саме стільки дитячих життів було врятовано. Виступ Білла Гейтса в Лондоні проходить саме під час підготовки Британії до позачергових виборів у червні. Велика Британія – одна з небагатьох промислово розвинених країн, яка відраховує угоджені раніше 0,7% ВВП до бюджету ООН на гуманітарну допомогу. Прем'єр-міністр Тереза Мей взяла на себе зобов'язання тримати цю обіцянку. Проте політики з інших партій стверджують, краще ці гроші перенаправити на оборону країни. Гейтс підкреслює важливість продовження програм іноземних. Коли коштами допомоги зловживають, це подвійний злочин, адже крадуть гроші як у платників податків, так і у бідних. Але давайте будемо відвертими. Основну частину цієї допомоги все ж таки отримують ті, хто її потребує, і це має неймовірний ефект. Благодійники в один голос кажуть, кращого часу для подібних дискусій не придумаєш, адже на планеті сьогодні близько 65 мільйонів біженців. Загострюється конфлікт на Близькому Сході, а в Африці люди страждають від голоду. Юрій Мамон, «Голос Америки». Ведете «Час Тайм», продовжуємо випуск. Білий Дім висловлює співчуття з приводу загибелі на підконтрольній сепаратистам території на сході України американського медика Джозефа Стоуна, який перебував у складі місії ОБСЄ. Його загибель лише підкреслює нагальну необхідність усіх сторін, а надто очолюваних Росією сепаратистів, виконувати свої зобов'язання за мінськими угодами, заявив речник Білого Дому.
Таку ж думку озвучив напередодні у телефонній розмові з президентом України Петром Порошенком держсекретар США Рекс Тілерсон. Він наголосив, американські санкції проти Москви будуть залишатися у силі, допоки Росія не поверне Україні контроль над Кримським півостровом і не виконає в повному обсязі зобов'язання за Мінськими угодами. Сьогодні ж у Москві верховна представниця Європейського Союзу із питань закордонних справ Федеріка Могеріні заявила, ЄС не зніматиме санкції з Росії за анексію Криму, навіть попри те, що Брюссель сподівається на покращення відносин із Москвою. А вже завтра із двогодинною лекцією у парламенті Великобританії виступить кримчанин Геннадій Афанасьєв, якого у травні 2014-го за вигаданими звинуваченнями та з політичних мотивів заарештували в Криму і утримували у російській в'язниці 767 днів. Хлопця били і катували. І саме про це він розказуватиме британським парламентарям. Детальніше про це ми маємо нагоду поговорити з Геннадієм безпосередньо. Він приєднується до нашого ефіру з лондонської студії. Вітаю вас, Геннадія. Дякую, що знайшли для нас час. Вітаю вас. Геннадія, ви перший політв'язень Кремля, який має нагоду безпосередньо розказати британським законодавцям про жахи російської в'язниці. Які головні тези ви спробуєте донести? Останнім часом тема політв'язнів вона зменшилась, і мовчання грає на руку Російській Федерації. Але програвати ми не збираємося. Моя основна місія – це розповісти на власному прикладі, що робить Російська Федерація з громадянами України. І що Російська Федерація користується методами 1937 року. Тобто ніяк не відрізняється від Радянського Союзу. А також наголосити, що звільнення політв'язнів залежить лише від посилення санкцій та введення нових санкцій. Таких, як нашквал санкцій Магнітського, тобто персональних санкцій для виконавців злочинних наказів. Для російських олігархів і можновладців Лондон став, власне, тим містом, куди вони інвестують свої корумповані статки. Чи може Великобританія відіграти особливу роль у звільненні політв'язнів Кремля, зокрема і понад 50 українців? Звісно, саме покарання тих людей, які виконують злочинні прикази злочинної влади Російської Федерації, заборони їх рахунків і може посприяти і налякати тих людей, які можуть робити злочинні вчинки проти нашого народу. Скажіть, будь ласка, чому, власне, Лондон ви обрали місцем, де ви, власне, будете читати цю лекцію? Чи вас запросили, власне, британські парламентарі? Я отримав запрошення від Міністерства закордонних справ України, від посольства Великобританії відвідати цю країну і допомогти нашим посадовцям в боротьбі за незалежність, за свободу не тільки України, а цілої Європи. Скажіть, будь ласка, ви говорили про санкції. Чи є ще якісь інші важелі впливу, щоб допомогти тиснути на Росію для того, щоб вона звільняла не лише українських, але всіх політв'язнів? По-перше, треба говорити, казати за кожного політв'язня, за кожне прізвище, щоб ми пам'ятали, щоб не спадала ця тема з засобів масової інформації, щоб хлопці були під наглядом і були в безпеці. Це по-перше. А по-друге, треба посилювати, тому що саме санкційні списки не тільки економічні, а і персональні, а також санкції на шквал Джексона-Веніка способні і дадуть змогу нам звільнити всіх бранців. Зараз ви працюєте над звільненням якихось саме конкретних бранців? Саме ви? Я маю участь в платформі МЗС в Києві, в Україні, де громадські організації та державна влада України працює разом щодо звільнення. Ми працюємо не за окремо когось, а працюємо за всіх 48 чоловік, які на зараз ув'язнені. 32 людини з них є кримчанами. Сьогодні, власне, Федерика Могеріні, яка представниця ЄС у Москві, озвучила, що санкції не будуть зняті за Крим. Яким чином взагалі можливе повернення Криму під владу України, на вашу думку? Головне – це не припиняти тиснути, це висвітлювати всі матеріали, всі злочини. Ми маємо зараз понад 277 кейсів з правопорушень прав людини в окупованому Криму. Ми маємо багато графічних матеріалів, їх треба висвітлювати і давати розуміти світу, що кримчани не згодні з вибором Російської Федерації, що ми не голосували за відокремлення, що ми є частиною України і ми завжди будемо українцями і хочемо бути незалежними від Російської Федерації. Геннадій, як ви вважаєте, чи санкції і, власне, продовження тиску санкціями на Росію. Чи може це пришвидшити повернення Криму під український контроль? Мене та іншого політв'язня Юрія Даниловича Солошенка звільнили тільки через те, що Росія хотіла зняти ці санкції. Тобто нас звільнили саме перед продовженням
економічних санкцій проти Російської Федерації. Тобто це дуже сильно діє, це дуже сильно заважає Російській Федерації. Тому ми робимо тиск та напрям саме на цей сектор. Тому що особисто я вважаю, що Радянський Союз зруйнували не танки, гармати, а відсутність Кока-Коли, джинс та рок-н-ролу. Саме те ми хочемо зробити з Російською Федерацією. Позбавити його всього, щоб вони здалися. Дякую, Геннадію. Нагадаю, це був Геннадій Афанасьєв, активіст громадянського спротиву російській окупації Криму та політв'язень. А сьогодні світ відзначає 102-гу річницю трагічної події – геноциду вірмен. Більшість істориків сходяться на тому, що на контрольованих Османською імперією територіях у часи Першої світової війни були вбиті майже 1,5 мільйона вірмен. Однак правонаступниця Османської імперії – країна, на яку ліг тягар вини за скоєні злочини, Туреччина, свою причетність до звірств відкидає. Дональд Трамп у своїй заяві сьогодні привітав зусилля турків і вірмен, аби визнати і прийняти історичну правду. До річниці цієї трагедії «Голос Америки» зібрав думки політиків і дипломатів у Вашингтоні та Лондоні про ті криваві події, розповідає Тетяна Харченко. Вірмени усього світу вшановують мільйони людей, які загинули під час вбивств та депортації у роки Першої світової війни, які вони називають не інакше, як геноцид їхнього народу Османської імперії. Туреччина таке трактування заперечує. Ми не звинувачуємо сьогоднішніх турків за те, що сталося 102 роки тому. Але Туреччина мусить мати якусь моральну відповідальність за ці події. Адже її нинішні керівники заявляють про спадкоємність від Османської імперії. Посол Вірменії США каже, його народу є також за що бути вдячним. Той факт, що ми вижили, що в світі досі є вірмени і крихітна країна Вірменія, яка ніби в знак непокори чи як підтвердження дива досі існує, робить очевидним те, що затіяний проти нас геноцид не вдався. Саме це ми відзначаємо, пам'ятаємо і святкуємо. Зі свого боку Туреччина заявляє, мовляв, кількість загиблих у ті роки завищена, а багато з убитих були жертвами громадянської війни і заворушень. 2 роки тому президент Туреччини запропонував обом сторонам провести розслідування. Якщо ми хочемо підняти вірменське питання, то в першу чергу необхідно подивитися на те, якими були реалії того часу. І це робота для істориків. Ми відкриваємо наші архіви. Вірменія теж повинна відкрити свої архіви, звісно, якщо вони є. Скоєні Османською імперією звірства проти вірмен, ЄОН і Папа Римський називають геноцидом. Але президентські адміністрації США досі уникали вживати термін «геноцид». Це під впливом турецького уряду, кажуть у Вірменському національному комітеті США. Турецький уряд намагається накласти вето на те, що американський уряд може чи не може казати про геноцид вірмен. Але існують також серйозні зусилля громадянського суспільства подолати це правило кляпу у Конгресі. Спроби «Голосу Америки» отримати коментар від турецького посольства зазнали невдачі. Однак дослідник Закавказя, автор книги про геноцид вірмен Томас Девал, спробував пояснити ті події з точки зору Туреччини. У тій війні загинуло багато турків, деякі з них від рук російської армії. Туреччина сама була окупована і розділена, тож вірмен в той час приймали за ворогів. З іншого боку, турецькі історики та науковці почали писати про це. Їхні книги видаються в Туреччині. Моя власна книга з цього питання була опублікована в Туреччині на початку цього року. Це було б чимось неймовірним ще кілька років тому. Це свідчить про те, що турецьке суспільство дещо змінилося. В США з цією трагедією американців знайомлять не лише через книжки, але й кінотеатрах. Так, нині на широких екранах триває показ стрічки «Обіцянка», в якому показано і падіння Османської імперії, і геноцид вірмен. Тетяна Харченко, «Голос Америки». Наостанок лише нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою chastime.com. Приєднуйтесь також до сторінки «Часу Тайм» у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися «Час Тайм». На все добре, вмикайте нас завтра у цей же час на цьому ж каналі. Або дивіться пряму трансляцію на нашій сторінці у Facebook. Па-па!